село, щоб подивитися на людей, яких звати аміші або кашкетники, які живуть без інтернету, без телевізорів, без газу, без світла. Вони повністю відділилися від цивілізації, але вони живуть в хатах. І оце тільки недавно вони почали користуватися тільки кнопочними телефонами. Ми зараз їдемо на них подивитись, тому чекайте нове відео. Коротше, друзі, щоб мене прийняли до свою в цьому селі, ми вирішили взяти куртку, і я її надягнула. І зараз я надягнула її іншим способом, тому що тоді вона в мене спала. А так я її зможу в будь-який момент поправити. Коротше, друзі, он спереду ми знайшли кашкетників. Я не знаю, чи мене видно. І я щось вже бачу, що на мене звернули увагу. На краю цивілізації у кількох прикарпатських селах уздовж Дністра, добровільно відмовившись від усіх благ людства, живуть сотні сімей. Подивитися на побут та традиції амішів або кашкетників приїхали і ми в село Стінка та Космирин Бучицького району на Тернопільщині. Громади таких людей, що сповідують усталені, але дивні для нас традиції та закони, живуть на обох берегах Дністра у селі Мостище Івано-Франківському її області та в селах Стінка, Космирин і Сновиді Бучицького району на Тернопільщині. Часто їх називають кашкетники через те, що чоловіки від дітей і до дідусів носять переважно кашкети. Незважаючи на те, спека на дворі чи холод. Ці головні убори вони або шиють самі, або купують на базарі. Узимку, звичайно, чоловіки одягають шапки, а дівчатка і жінки усі в хустках, часто різнокольорових, яскравих, нехай навіть благеньких. Але обов'язково хустка мусить бути. Взагалі аміші щодо одежі невибагливі, носять те, що зручно, попри те, що інших це може викликати здивування. Села, де живуть кашкетники, нагадують одноманітну колонію уздовж дороги одноповерхової хати. Жодного електричного стовпа, відсутні газові труби, немає телевізійних антен. Усю їжу українські аміші готують виключно на дровах, бо кажуть, що електрикою користуватись їм не дозволяє віра. Беруть у річці, прасують великими прасками, які нагріваються на печі, але більш як скромні хатки і подвір'я в ідеальній чистоті. Діти доглянуті, незалежно від того, скільки їх. Основним транспортом, яким пересуваються віруючі, а саме так ще називають цих людей в інших селах, коні та фіра. Родини у селах живуть переважно за принципом комуни. Колективно для громади закуповуючи продуктами за гуртовими цінами, шукають де дешевше і товар, і купують його із запасом. Будинки свого одновірцями громада будує методом толоки. Сьогодні одному, а через місяць іншому. А за що живуть галицькі аміші? Працюють в основному чоловіки, а то сумлінно,
добросовісно йдуть на заробітки у великі міста. Часто їх можна побачити на будовах у приватників у Києві, Івано-Франківську, на Буковелі, в Тернополі і Львові. Ті, хто запрошує на роботу амішів, знають, що вони не тільки нічого не вкрадуть, але й не п'ють, не вибагливі до їжі. Абсолютно точно і є добросовісно виконають усе, що замовив господар. Діти в таких родинах не дотягують до 11 класів. Вже після 9-го йдуть разом із батьками на заробітки, а дівчатка залишається вдома допомагати матерям доглядати своїх молодших братиків і сестричок. Єдина молитва, яку визначають кашкетники, це «Отче наш». Кажуть, що до Бога вони звертаються простими, зрозумілими словами, просячи у нього сили, здоров'я, праці для рук, а ще допомогти жити у злагоді у своїй родині та з іншими людьми. Столицею бучицьких амішів є село Космирин, звідки походить їх пророк, нині покійний Іван Деркач. Наразі обов'язки старійшини виконує його онук, хоча сам аміші заперечують це і кажуть, що вони усі рівні перед Господом. У селі розповідають, що своєму пророку аміші відносять десятину заробленого, а працюють вони не де-небудь, а й у столичних олігархів, зокрема у Кончазаспі. За словами односельців, їдучи на роботу, аміші ховають кашкети у пакети і не світять своєю приналежністю до общини у Києві. А оскільки вони дуже хороші майстри, то проблем із працевлаштуванням у них немає. Окрім того, що аміші не визнають благ цивілізації, вони ще й не святкують жодних свят. Весіль, хрестин. У них хлопці та дівчата дуже рано одружуються. До весілля ніхто не зустрічається. Якщо хлопець надумав женитися, просить батьків дівчини, яка йому сподобалась, дозволу, потім розписується у сільраді оце й усе. Якщо хтось із рідних помирає, то вони просто закопують на цвинтарі. Хрестів не визнають, до могил більше не навідуються. Є лише одна могила Івана Деркача, куди вони приходять молитися. Вони до цього часу всі категорично відмовлялися від послуг, будемо казати, благ цивілізації. Я маю на увазі електрика, маю на увазі радіо, газ, що підводили. На даний час, відколи появилися мобільні телефони, то вони час від часу, я вже бачу, що користуються тими телефонами. Для зарядки використовують сусідів, в кого є підведена електрика. Окрім благ цивілізації, віра кашкетників забороняє їм брати участь у виборах, служити в армії та отримувати різні нагороди від держави. Проте є й такі, які цих вимог не дотримуються. Не вручали якусь героїні. Допомогу брали тоді. Беру, коли. А що не можна, якщо я сама не можу того? Коли чоловік робить, то тоді не беру, коли не працює, то тоді що не збирати. Незвичайна віра на Тернопільщині з'явилася уже після Другої світової війни. Тоді у сусіднє село Космирин приїхав Іван Деркач. Він у кашкетників був своєрідним пророком. У радянський час, попри заборону, збирав людей у хаті і читав Біблію. Йому Бог відкривав все. Нам лишити. Ми потім живемо, а зараз нам Біблію. Читаємо Біблію, хочемо то сповнити.
Практично усі сім'ї кашкетників багатодітні, тож у селі щороку зростає народжуваність. От останні три роки то народженість більше 100, а вмирають 30 до 40. То фактично 90-100 плюс на дільниці. Що ж до навчання, то сім'ї лише заохочують дітей до шкільної освіти. У Стінці є велика школа, усі класи там переповнені. Нещодавно почали будувати і новий садочок, аби вмістити усіх дітей, які народилися за останні роки.